Скільки жителів області вже порахував уряд, 11-класник із Кропивницького врятував дитину на Інгулі, і російські пропагандисти їдуть в Олександрію. Про це й не тільки розповімо в сьогоднішньому випуску. Вітаю! У незаконній вирубці цінних дубів прокуратура звинуватила працівників Онуфріївського лісгоспу. Їхні дії пов'язала з роботою чорних лісорубів. І озвучила цифру – незаконно гуртом знесли 20 колод першого сорту. У лісгоспі поведінці правоохоронців дивуються. Кажуть, працювали легально, вирубка проводилася в межах планових робіт із необхідними документами. Натомість прокуратура нині здійснює огляд лісу за участю екологів і вимірює розмір завданої шкоди. У кварталі номер 13 повинна була бути рубка близько 40 кубів деревини. Однак виїздом на місце, за попередніми даними, хочу акцентувати увагу, що це попередні дані, було значно більше здійснено вирубки лісоматеріалів. Деревина, яка перебувала в автомобілі та маніпуляторі, була з бірками, однак ці бірки були не заповнені працівниками лісгоспу, вони, так сказати, були пусті. Це є рубка головного користування, яка здійснювалася на підставі лісорубного квитка, який виданий обласним управлінням. Дубові ділянки повинні рубатися з віку 80 років, тобто в 80 років настає вік стиглості деревини. Ну, ви розумієте, на сьогодні даній ділянці було 105 років, тому все відбувалося в рамках чинного законодавства. Ще одного свого заступника призначив голова обласної державної адміністрації Андрій Балонь. Тетяна Волинець донедавна очолювала департамент туризму та курортів Херсонської обласної державної адміністрації. Згідно з посадовими обов'язками, призначена опікуватиметься питаннями гуманітарного блоку та інвестиційною діяльністю. Напрямки роботи мої будуть пов'язані з культурою, з освітою, з туризмом, з інвестиціями, з інформаційною політикою. Мені є чим тут займатися в галузі туризму, я зовсім по-іншому бачу розвиток культурної складової, тому треба вже братися до роботи. Нелегальному обігу пального протидіють в області. Правоохоронці вже припинили роботу 17 заправок, 5 із них демонтували. Про це повідомив перший заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Кузьмін. За його словами, впродовж місяця на Кіровоградщині перевірили законність майже 7 десятків заправочних станцій. Оштрафували нелегалів на загальну суму 1 мільйон 250 тисяч гривень. 826 тисяч 800 людей проживають на Кіровоградщині. Демографічну ситуацію в Україні у своєму телеграм-каналі оприлюднив міністр Кабміну Дмитро Дубілет. Оцінку проводили протягом 3 місяців на всій території, за винятком непідконтрольних регіонів. Станом на 1 грудня 2019 року в області проживало 381 тисяча чоловіків та 445 тисяч 800 жінок. Оцінку чисельності наявного населення здійснювали 3 методами, які дали приблизно однаковий результат з різницею 2,86%. Для держави ця робота обійшлася без додаткових затрат, підкреслив Дубілет. Перший метод включав дані мобільних операторів та реєстрів, а також соцопитування. За другим використовували дані пенсійного фонду та екстраполяцію через статево-вікову структуру на основі даних Держстату та Держреєстрів. Третій метод – реєстровий, передбачав використання знеособлених даних з Державного реєстру фізосіб. Потім ми почистили базу за ознакою отримання будь-якого доходу, пенсій, соціальних виплат, субсидій, а також доповнили оформлення закордонних паспортів. Потім врахували дані з народжуваності, смертності, а також еміграції та імміграції. Наявне населення країни складає 37 мільйонів 289 тисяч людей, підрахували експерти. Остаточне рішення щодо проведення традиційного перепису населення влада ще не прийняла. Перепис населення – неточний метод, що коштує колосальних грошей, вважає міністр. Протягом 1-2 років в Україні планують привести до ладу електронні реєстри і щодня отримувати точні дані про населення.
Герої поряд. Із холодного інгулу 11-класник Олексій Стожок витягнув 8-річного Дмитра в Кропивницькому. Малий хотів сфотографувати небо над так званим Колізеєм, але телефон упав у річку. Поліз за телефоном, однак вибратися самостійно вже не зміг. Олексій навчається у 19-й школі Кропивницького. Мама Дмитра Ольга написала в школу листа. Вона дякує керівництву закладу і рятівникові сина за мужність і відвагу. Директор школи вчинком Олексія Стожка пишається. Це дійсно дитина, яка може і хоче допомагати, яка каже, що так би поступив на місці кожен. Не вмію плавати. А чому тоді вирішив допомагати? Ну, тому що я розумію, що це людське життя, його потрібно цінувати і при можливості допомогти врятувати комусь. Закопувати сміття в землю будуть пенсіонери у Долинській через високу плату за його вивезення. Тамтешня міська влада підняла тариф на вивезення побутових відходів на більш як 60%. Про це повідомила жителька Долинської Раїса Удовіченко. Жінка розповіла, новий тариф, що складає 25 гривень 70 копійок з людини на місяць, найбільше обурив пенсіонерів. Люди готові розривати договори з надавачем послуг від міської ради і вивозити сміття самотужки, або ж закопувати його в землю. Директор комунального підприємства «Долинський міськкомунгосп» Андрій Кушко телефоном розповів, про збільшення тарифу попереджали і нова вартість послуги є обґрунтованою. Так піднімати ціни на вивозку сміття на одного чоловіка – це сильно занадто. У мене у кінці викопана яма, де ми складаємо усіх в основному, де складаємо мусора. А також у нас до цього був учасник, вивозив мусор. О, є в мене мусор. Я йому подзвонила, сказала, будь ласка, заїдь та заберіть мусор. Він приїхав, ага, скільки, 20 рублів чи 30 рублів. Оголошення все було на сайті міської ради, в газеті ми давали. І з 1 січня у нас вже треба піднімати тариф, в зв'язку з тим, що піднялася мінімальна заробітна плата. Не знаю, що люди скаржаться, ціна, ну, примірно, я пам'ятаю, 25 гривень з одного чоловіка, це при тому, як ще рік назад попередній надавач послуг, він брав 60 гривень з двора. Як не зіпсувати собі життя наркотиками, розповідали сьогодні підліткам спеціалісти підрозділу ювенальної превенції обласної поліції. Перший урок цьогоріч дали у 4-й школі Кропивницького. 11-класникам поліцейські розповіли про небезпеку вживання наркотиків, наголосили, що кримінальна відповідальність за розповсюдження настає з 16 років, і за це можна сісти від 4 до 8 років. Слухали правоохоронців зо 30 учнів. Більш поширеним це є продаж наркотиків із рук в руки. Але останні 2 роки, як і в місті, так і на території держави, спостерігається збільшення продажу наркотиків безконтактним способом. Тобто продаж наркотичних засобів та психотропних речовин через мережу інтернет. Розповсюдження здійснюється на території міста шляхом закладок. За статистикою правоохоронців, торік на Кіровоградщині викрили 60 збувачів наркотиків. Найчастіше драгдилерами стають діти віком від 17 років. У топ найкращих музичних новинок потрапив гурт автентичної пісні «Єлька» із Кропивницького. Рейтинг склав перший український музичний інтернет-канал. Пісню «Віддавала мати дочку» солістка Світлана Буланова записала разом із відомим в Україні та Європі композитором Максимом Величко. Виконавиця вперше почула пісню у селі Липняшка під час експедиції проєкту «Баба Єлька». Її осучаснили. Нині пісня стоїть в топі найкращих новинок української музики разом із треками Олега Скрипки, Христини Соловій і гурту «Антитіла». За перші 3 дні її прослухали понад 33 тисячі разів. Віддавала мати дочку у чужу стороночку, а як віддавала, та й наказувала, щоб всім годне. Така історія пісні з проєктом «Баба Єлька».
це фольклорний, етнографічний, просвітницький, медійний проєкт. Ми з ним їздимо вже другий рік поспіль і записуємо старовинні пісні. І так народився ще й проєкт «Єлька», який бере деякі пісні, записані бабою Єлькою, і вже надає їм нового дихання. Зараз привідкрию трішки завісу, ми працюємо вже над відео. І скоро-скоро презентуємо в Кропивницькому відео на цю пісню. Сезон шкільних літературних салонів стартував у Кропивницькому. Перший цьогорічний присвятили Дню Соборності. Влаштували його в гімназії імені Шевченка. Літературний салон – це зустріч творчих школярів. Нині зібралися учні 8 навчальних закладів міста. Діти по черзі читали вірші, демонстрували уривки п'єс Володимира Винниченка та співали пісень. У глядацькому залі – вчителі, театрали, керівники шкіл. Виступати дуже хвилююче, але, в принципі, мені не так було складно. Декілька репетицій, та я вже вжилася в роль, це мені дуже подобається, я люблю це. Гастролювали в анексованому Криму і брали участь у пропагандистських російських шоу, а тепер їдуть в Україну. Дует «Кроліки» має намір виступити з концертом в Олександрії. Кроліки пропонують нову шоу-програму «Давайте посміємося». На сайті замовлень видно, що частину квитків олександрійці вже розкупили. Вартість від 180 до 350 гривень. Втім, патріоти кажуть, Володимира Данильця та Володимира Мойсеєнко у місця не пустять. Для мене, як для людини, яка захищала свою країну на фронті, це дуже неприємно. Я вважаю, що це неправильно. В час, коли йде війна, таке недопустимо. Хай їздять там і далі в Крим, якщо вони підтримують там анексію цю, до нас в Україну не потрібно їздити. І я прикладу максимальні зусилля, щоб цього концерту в місті не було. Закликаю і нашу місцеву владу, і правоохоронні органи, як СБУ, так і поліцію, щоб вони відреагували. І це були всі новини на сьогодні, але не спішіть перемикати, далі на вас чекає прогноз погоди, а я прощаюсь до завтра. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У п'ятницю, 24 січня, очікується хмарна погода без істотних опадів. Вітер західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть до 20 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 1 до 6 градусів із позначкою «плюс». Вночі від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. По місту температура повітря в день коливатиметься від 4 до 6 градусів із позначкою «плюс», вночі від 0 до 3 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Завтра штормовий вітер продовжить гуляти, тож не затримуйтесь під старими деревами та білбордами. Кому буде холодно, очікуйте на потепління у кінці поточного та на початку наступного тижня. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».